7 на годинниках. Час поговорити про перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двоє українських армійців загинули на сході країни. Вони підірвалися на вибуховому пристрої. За минулу добу ворог двічі порушував режим тиші. Обидва рази противник відкривав вогонь у бік Пісків зі станкових протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. США виділили 200 мільйонів доларів на військову допомогу Україні. Виявилось, що рішення ухвалили ще в грудні, однак його не афішували. Про це повідомляє CNN із посиланням на власні джерела. І уточнює, що за ці гроші для української армії придбають стрілецьку зброю та боєприпаси, а також системи радіозв'язку і медичне обладнання. Крім того, стало відомо, що група конгресменів внесла на розгляд Палати представників Конгресу законопроєкт, за яким Вашингтон має витратити на військову допомогу Україні ще 450 мільйонів доларів, а також посилити санкційну політику стосовно російського газогону «Північний потік-2». Співробітники СБУ викрили агента російської військової розвідки. Торік у грудні він організував підпал автомобіля Збройних сил України та облив фарбою пам'ятник загиблим на сході воїнам. Тепер, за даними спецслужб, мав намір атакувати офіси волонтерських та громадських організацій патріотичного спрямування. Крім того, у планах терориста було знищення військової техніки на Одещині. Наразі зловмисникові повідомлено про підозру. Він перебуває під вартою. Зловмисника затримали на гарячому, коли він вербував виконавця для майбутніх злочинів. За інформацією СБУ, агентом виявився іноземець, який періодично приїжджав в Україну. Таким чином, російські спецслужби хотіли провести інформаційно-психологічні спецоперації в контексті нібито наявності на території Одеського регіону проросійського підпілля. У селі Свидівок неподалік Черкас через новорічну піротехніку 10-річний хлопчик зазнав травм і опіків. Він із однолітками бавився знайденою на вулиці коробкою з-під фейерверка. Діти з цікавості вирішили її підпалити, та виявилося, що салют був зарядженим і спрацював просто у хлопця в руках. Уже другий день пані Віталіна чергує в лікарні біля 10-річного сина Ростислава. Дитину журналістам вона показувати не хоче, але розповідає, хлопчик потрапив сюди після забавок із піротехнікою. Він не вибухнув добре, що в руках 7-річної дитини, сусідський хлопчик. Приніс, мій син підпалив його. Тобто не потрібно дорослим людям бути такими безвідповідальними. Це також їх стосується дітей, що були обачні. Хлопчикові ще пощастило, кажуть лікарі. У нього опіки кінцівок другого ступеня та рогівки ока. Життю дитини нічого не загрожує, операція не потрібна. Але травми могли бути значно жахливіші. Можуть бути відриви фрагментів кінцівок, тобто відриви пальців, рвані рани, можуть бути травми обличчя, очей, які можуть призвести до тяжкої втрати і працездатності в майбутньому, і взагалі до інвалідності. Цього року це перший випадок дитячого травмування від піротехніки на Черкащині, розповідають рятувальники. Кажуть, салют, ймовірно, був бракований та не спрацював. Тому його власники й лишили коробку на вулиці. А жителям області вкотре нагадують не чіпати небезпечні предмети і пояснювати це дітям. Не можна близько до людей розпалювати, підпалювати піротехнічні вироби, тому що це загроза життя іншої людини. Не можна, як виявляється, піднімати з підлоги піротехнічні вироби і запалювати, знову ж таки, не читаючи інструкції. Ростислав уже йде на поправку. Око та руки загоюються і через 5 днів дитину відпустять додому. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Ковідну тисячу неповнолітнім. Підлітки віком від 12 до 18 років, які пройшли повний курс вакцинації, також зможуть отримати 1000 гривень від держави. Відповідне доручення дав уряду президент Зеленський. Виплати відбуватимуться в рамках чинної програми «Є-підтримка». Нагадаю, у Кабміні також обіцяли, що українці віком від 60 років найближчим часом зможуть витратити кошти на ліки. Українці, які свою ковідну тисячу вже одержали, витрачали її переважно на книжки та кіно. Загалом на отримання допомоги вже подали заявки 7 мільйонів вакцинованих. А ось у Запоріжжі співробітники Академічного театру імені Магара вирішили свої гроші витратити на доброчинність. Самі придбали квитки на вистави і роздали їх. Кого першими покликали в гості, Інна Гогой розкаже.
Подивитися знамениту казку Мауглі до Запорізького театру прийшло чимало глядачів. Але попри те, що один квиток коштував 100 гривень, для всіх дітей і дорослих вхід був безкоштовним. Квитки для них придбали самі ж театрали. У нас взагалі не було вагань, і ми колегіально прийняли це рішення, що ми хочемо витратити їх на диван, на благодійність. Гроші на благодійність витратили з так званої ковідної тисячі. Причому до акції долучився весь колектив. На виставу запросили вихованців дитячих будинків сімейного типу, дітей з інвалідністю, хлопчиків та дівчаток із багатодітних та малозабезпечених родин, малечу військових. Шестирічна Олена прийшла до театру разом із татом військовослужбовцем. Доньці подобається театр, ну, вистави. Діти, їм все подобається. Для розвитку це... Ну, на наш час це доволі таки корисно і цікаво для разнообразия. Театр все подобається. Окрім вистави, на малечу чекав іще один подарунок – танці та ігри з артистами біля новорічної ялинки. Такою акцією, кажуть актори, хотіли привітати дітей зі святами та подарувати гарний настрій. Наша професія вимагає того, що ми живемо ради того, щоб у людей був гарний настрій, заради посмішок дітей. Тому це безцінне, і ну як можна порівняти гроші і посмішку дитини. Мауглі – лише перша вистава, що відбулася в рамках благодійної акції. Ще одна для дорослих глядачів запланована на 22 січня. На неї театрали запросили медиків, які борються за життя пацієнтів із коронавірусом. А їхню ініціативу вже підтримали колеги з інших театрів. Інна Гогой, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. У США вперше успішно пересадили людині серце свині. За словами хірургів, через 3 дні після трансплантації воно працює нормально, 57-річний пацієнт почувається добре. Для чоловіка це було останнім шансом на порятунок, він страждав на серцеву хворобу. Тварина-донор була генетично модифікована, у неї видалили так званий цукровий ген, який виробляє фермент травлення – ізомальтазу. У людини він би викликав сильну імунну реакцію, і це призвело б до відторгнення органу. Пацієнт прокинувся, він одужує і вже розмовляє. Цей чоловік мав тяжку хворобу і розумів, що навряд чи покине стіни лікарні. Однак він відчув, що операція дає йому шанс. І тоді він сказав, я не хочу помирати, але якщо таки помру, можливо, ви дізнаєтеся щось, що зможе допомогти іншим. Це зміна правил гри, тому що ми отримаємо такі органи у вільному доступі, якщо, звісно, все піде добре. А я сподіваюся, так і буде. Ми розробили метод генетичної модифікації. Він дозволить вносити додаткові корективи у донорські гени, щоб підлаштувати серце під конкретного пацієнта. Вакцина Pfizer проти ковід-штаму Омікрон буде готова у березні. Про це заявили в компанії. Зокрема, зазначили, виробництво перших доз оновленого препарату вже почалося. Він захищатиме і від інших відомих нині варіантів коронавірусу. А ось в американській фармкомпанії Moderna вакцину проти Омікрону випустять восени. Її розглядають як бустерну дозу для щеплення і зазначають, клінічні випробування розпочнуть вже найближчим часом. Негода торік наробила людству не менше клопоту, ніж ковід. Стихійні лиха завдали збитків на 280 мільярдів доларів. Про це повідомляє Deutsche Welle. Понад половина цієї суми припадає на Сполучені Штати, які 2021-го найбільше потерпали від ураганів, торнадо, повеней і лісових пожеж. А ось у Європі найдужче постраждала Німеччина через руйнівні повені. Насамкінець фахівці наголосили, фінансові втрати внаслідок негоди зростатимуть і надалі. Усе через зміни клімату. Фестиваль повітряних куль відбувся в італійському П'ємонті. Десятки різнокольорових аеростатів авторського дизайну здійнялися в небо, розробили їх учасники заходу. Впродовж року всі вони у власних майстернях удосконалювали та прикрашали свої повітряні вироби. Кажуть, навіть попри пандемію, пропустити цей фестиваль вони аж ніяк не могли. Це традиція. У нас і гадки не було, щоб не зустрітися з друзями. Ми просто хотіли поговорити одне з одним, обмінятися враженнями і піднятися в небо. І коронавірус не стане нам на заваді. І це поки що все. Нову інформацію підготуємо на 8. Повертайтеся.